оркестру у парку Трудової Слави відкривають нову алею. Її присвятили усім випускникам міста. Тут для них обладнали фотозону, встановили нові лавки та урни. А ще шкільний стіл та навіть рояль – усе виконано у шкільному стилі. Тому що, коли ми стали аналізувати, разом з авторами проєкту, у нас нічого такого в місті немає, де могли б діти зібратися, випускники прошлих періодів, цього року, і могли б зустрітися, пообщатися, добре пообщатися, вспомнити роки школьні. Реалізувати проєкт вдалося завдяки програмі громадського бюджету. Активісти подали проєкт на конкурс і перемогли. На реалізацію ідеї отримали 300 тисяч гривень. Ми маємо з вами на сьогодні один з яскравих проєктів, який не стосується доріг, дахів і того іншого, а саме сприяння розвитку міста Запоріжжя, культурного підняття культурного рівня. Громадяни мають можливість поліпшити саме якісь зовнішні цікавинки зробити для того, щоб місто стало більш привабливим як для самих городян, так і для всіх, хто сюди приїжджає. У цьому році це вже четвертий проект громадського бюджету, який реалізовано. Зараз триває голосування за інші проекти громадського бюджету. Запоріжці можуть з ними ознайомитися на сайті мерії.